готуємося до нового навчального року, але ще підводимо підсумки за минулий навчальний рік. Приємною є новина те, що наші заклади взяли участь у виставці «Сучасні заклади освіти», яка проходила, повинна була проходити у березні, але через певні обставини, через коронавірус, вона була проведена якраз у серпні, 4-6 серпня. І приємно відзначити, що серед 17 закладів нашої Черкаської області, які брали в цій участь у виставці, 3 заклади – це смілянські заклади. Ми отримали 1 золоту, 1 срібну і бронзову медаль. Я сьогодні хочу щиро подякувати педагогічним колективам, зокрема директорам ліцею школи «Лідер» Софії Анатоліївні і її педагогічному колективу адміністрації, Олені Олегівні, також педагогічному колективу, і, звичайно, Любові Володимирівні Бакеєвій, директору будинку дитячо-юнацької творчості, які взяли участь в цій виставці і вибороли медалі. Золото здобув на цій виставці ліцей «Школа «Лідер», срібло – будинок дитячо-юнацької творчості, а бронзу отримала гімназія імені сенатора. Серед 17 нагород – 3 нагороди освітян «Сміли» – це великий результат, високий результат успішної праці освітянського колективу нашого міста. Я щиро рада, що освітяни «Сміли» продовжують себе заявляти не лише на обласному рівні, а й на всеукраїнському. Про нас знають, про нас чують, нас вивчають досвід, і приємно, що досвід ліцею щодо роботи дітьми, щодо інклюзивного навчання дітей з особливими потребами і компетентний підхід до організації освітнього процесу гімназії будинку дитячо-юнацької творчості буде поширений серед освітян усієї України. У нас можна вчитися, у нас є чого вчитися, тому я щиро дякую ще раз цим педагогічним колективам, закладам, які створюють імідж освіти міста на обласному, всеукраїнському та міжнародному рівні. Ну і, звичайно, користуючись нагодою, закликаю залишатися такими ж творчими, інтелектуальними, які є багатими на творчі досягнення і в новому навчальному році. Я думаю, ми ще заявимо про себе і на обласному, і на всеукраїнському, і на міжнародному рівні.